Град та дощ. На Хмельниччині ліквідовують наслідки буревію, що пройшов на півдні області. Вакцинація навздогін. 250 дітей із 3000 недовакцинованих проти кору щеплено у Хмельницькій міській громаді від початку кетчап-вакцинації. Собаки шукають вибухівку. Кінологи Національної академії прикордонної служби повернулись після 5 місяців навчання в Іспанії. Житель Закупного Анатолій Коновалов розповідає, 25 липня увечері буревій зірвав дах його будинку та розкидав цеглу, бляху, відірвані двері та речі з горища сусідськими обійстями. Діти сиділи у хаті, і те на кришу впало, це карніз свій впав, кирпіч. Добре, що стелю не кинуло. Всю кришу кинуло, і все затекло, все в хаті мокро. Висидівати все, я навіть боюся його розкручувати, бо як розкручу, то зараз все попаде. За його словами, вітер був величезної сили. На дорозі в селі лежать зірвані покрівлі, цегла та відірвані ворота. Представляєте, яке сіло, як стовба кинуло? Буревій, який за свідченнями очевидців вирував в Закупнянській територіальній громаді не більше 7 хвилин, за словами голови територіальної громади Віталія Ващука, наробив багато лиха. 200 хатів були пошкоджені внаслідок поривчастого шквального вітру та граду. Сьогодні, каже, працює комісія по відшкодуванню збитків. Будемо дивитися, як ми зможемо допомогти людям. За його словами, буревій порвав дроти електропередач, тож електрики в селі не було станом на 15-ту годину. Працівники РЕМу намагаються відновити електропостачання, каже голова. Процес відновлення електропостачання триває і обіцяють, що до кінця доби повністю буде відновлено електропостачання в наших селах. Двоє жителів громади, розповідає директор Чемеровецької лікарні Іван Лаврентів, потрапили в їхній медзаклад після буревію. Люди попадали з чердаків. У одної людини перелом ребер, але на сьогодні життю йому нічого не загрожує. І в другої людини це глибокі забої, в тому числі черевної порожнини, знаходиться під наглядом, щоб не пропустити якоїсь ушкодження внутрішніх органів. Поривчастий вітер та град пошкодили сільгоспогіддя, розповідає керівник сільгоспідприємства Чемеровецької громади Олег Скрінчук. 300 гектарів полів у нас потрапили вчора під град. Я думаю, що тут процентів до 50 град вимолоти. Всі верхні стручки, не всі розбиті, всі осипалися. Ну, не знаю, скільки ми зберемо. Гречка повністю є вибита, соя є вибита, соняшник зацепило. Вітер поламав та повривав і дерева вздовж автошляху. Їх від учора прибирають рятувальники ДСНС, каже начальник відділу головного управління ДСНС області Віталій Гричанюк. Починаючи з вчорашнього вечора, рятувальники проводять аварійні рятування та інші невідкладні роботи, аби якомога швидше повернути нормальну життєдіяльність у ці громади. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок прокоментував інформацію, яку напередодні поширили деякі місцеві пабліки щодо будівництва дитячого майданчика у парку імені Чекмана. У статті з посиланням на витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань звинувачують заступника Хмельницького міського голови в організації схеми привласнення бюджетних коштів. З інформації у соцмережах ведеться розслідування по справі так званого розкрадання. Все воно, наскільки я розумію, на етапі досудового слідства. І, власне, це одне з питань до фаховості правоохоронців, які 2 роки намагаються там когось в чомусь звинувачити. І до цього часу нічого не можуть звинуватити, ну і не спростовують ті свої звинувачення. Та? 2 роки слідство йде, нічого немає, у мене обшуків ніяких не було, до мене ніяких підозр мені не вручалися, ніяких рішення судів по мені не було і бути не може, адже всі роботи, які виконувалися виключно в межах чинного законодавства. Як розповів Василь Новачок, заради репутації готовий на поліграфії надати відповіді на питання досудових розслідувань. Ну і, власне, для того, щоб зняти абсолютно всі питання, прийнято рішення пройти поліграф. Це буде незалежний поліграф. По цьому об'єкту, на якому ми зараз перебуваємо, попередньо проводили Держаудитслужбою перевірки. Чергова, після того, як Нацполіція, ведучи це розслідування, зробила запит, прийшла позачергова перевірка. І ніяких порушень на цьому об'єкті не було. Адвокатка Ілона Смішна розповіла Суспільному, з її практики порушення кримінальних справ проти посадовців – не рідкість.
Дуже багато порушується кримінальних справ проти бізнесменів, проти посадовців, але це не означає, що це підтверджує вину особу, і більша частина з них навіть не доходить до суду, тому що не підтверджується або вина особи, або склад злочину, чи інші обставини, які відпадають у ході розслідування. Особа вважається винуватою тільки тоді, коли це встановлено вироком суду. Кримінальне провадження закінчується, направляються матеріали справи до суду, і в судовому засіданні лише встановлюється, чи дійсно кримінальним провадженням доведена вина особи, чи не доведена. І тоді суд приймає рішення, або особа винна, тоді це вирок, або виправдувальний вирок. І відповідно до статті 62 Конституції України, тільки тоді можна сказати, що особа є винною у вчиненні злочину. До цього часу стверджувати, що особа щось скоїла чи винна у вчиненні злочину, не можна. Це порушення прав. Коментар щодо ситуації кореспондентка Суспільного намагається отримати у правоохоронців. Ти настроєна на сьогодні. Але ж ти молодець, правда? Давай мені 5, ми з тобою справимося. Шестирічну Ірину налаштовують на щеплення від кору, паротиту та краснухи. Ми доробляємо їй планове щеплення на 6 років. Спочатку огляд і вимірювання температури, далі згода від матері на щеплення. Наша дівчинка йде вже в перший клас, і це є необхідним щепленням, так як ми йдемо в дитячий колектив, учнівське середовище. Готується до вакцинації КПК і Наталя відповідно до календаря щеплень, каже педіатриня. Гарна вакцина, вона легко переноситься, ні температурної реакції, нічого не повинно бути. Перша у вас зроблена у рік, у 18-му році. Сьогодні робимо другу ревакцинацію і готуємо дівчинку до школи. Особисто в мене, завчора нас було вакциновано 13 діток, це за 2 дні, п'ятниця та понеділок, а за сьогодні ми вже відправили 3 діток на КПК. На сьогоднішній день, маючи лише 3 дні вакцину КПК у вільному доступі, наше ПМСД номер 2 вакцинувало більше 115 діток. Упродовж останніх 3 місяців були значні перебої з постачанням вакцини КПК, розповідає головна спеціалістка управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Ірина Кондратюк. Вакцинацію навздогін розпочали минулого тижня і, каже, сподівається запобігти черговому спалаху захворюваності. Спалахи захворюваності, вони бувають що 5-7 років. Якраз 18-19 рік ми мали спалахи, якщо пам'ятаєте, достатньо серйозні в місті Хмельницькому, Хмельницькій області, і якраз вже підійшов момент, коли це має бути вдруге. Тому цього року наше завдання – наздогнати ті темпи, які ми мали до 2022 року. Наразі ми маємо майже 3 тисячі дітей, які ми маємо вакцинувати. За словами Ірини Кондратюк, у Хмельницькій міській громаді наразі щеплено 250 дітей із запланованих 3 тисяч невакцинованих проти кору. Вакцини вистачить усім, каже головна спеціалістка. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Сили безпеки та оборони України, Служба безпеки України – фінальний випуск марок героїчної серії, які сьогодні презентувала «Укрпошта». Автор нової марки – заслужений художник України Олександр Охапкін. Її наклад – 1 075 000 екземплярів. Так відбувається спецпогашення нової поштової марки, присвяченої Службі безпеки України. Бавовна, яку Служба безпеки створює щодо нашого ворога, вона палає, палатиме і буде палати. На жаль, не відбуваються всі ці події без втрат. Також є багато загиблих людей серед наших колег, тому це буде марка вшанування пам'яті тих людей. І ворог має зрозуміти, що єдине, що їх чекає на нашій землі, це смерть. Тому з марки будуть зроблені стікери. Стікери плануємо клеїти на боєприпаси, які будуть скидуватись на голови ворога, знищити, ну і наближувати нашу перемогу. На арку ще 5 марок, розповідає директор з розвитку мережі Хмельницької дирекції «Укрпошти» Олександр Луков. Вартість аркушу марок – 115 гривень. Також за маркою входить конверт першого дня і листівка. Попередні марки були – це Головне управління розвитку і Національна гвардія України. На марці зображений бієць спецпідрозділу «Альфа» Служби безпеки України у повному бойовому амуніції. Співробітник Служби безпеки України ділиться враженнями від нової марки. Це чудова історична подія, яка відбулася. Це вшанування пам'яті всіх співробітників і
погибших співробітників на полі бою за нашу землю. На сьогоднішній момент не цікавився, але після сьогоднішніх подій буду в перспективі цікавитися і збирати. За словами Олександра Лукова, придбати нову марку можна у всіх поштових відділеннях Хмельниччини. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Зараз ми продемонструємо елемент тренування по пошуку вибухових речовин на транспортному засобі. Спочатку ми для собаки проведемо зовнішній огляд автомобіля, так як нічого немає, вона не спрацює. Після того я відкрию двері і собака повинна буде знайти, позначити предмет. Викладач кафедри кінології Національної академії прикордонної служби Олег Ковальчук каже, впроваджує більш гуманну до тварин методику дресури. За його словами, разом з начальником групи дресирування Євгеном Грищуком з березня по липень 2023 року були у відрядженні в Іспанії. За кордоном, каже Олег Ковальчук, їм подарували двох службових собак. Півторарічні без Сієнора, аби потрапити до України, за 4 доби подолали 5 країн Євросоюзу. Наразі собачки в Україні перебувають 6-ту добу. Дорога була тяжка, але вони вже знали, яким чином це відбувається, тому що це не перший раз. За словами кінологів, в обох вівчарок холеричний темперамент. Наразі, кажуть, собаки відновлюються після важкої поїздки. Собака породи бельгійська вівчарка Малінуа, 1,5 роки. Темперамент відповідно дуже активний. Все цікаво. Потребує досить багато зусиль зі сторони дресирувальника, тому що їй потрібно завжди направляти, активізувати її роботу на те, що потрібно. Нора, німецька вівчарка, дуже активна, рухлива, постійно хоче рухатися, постійно хоче здобути іграшку. Контакт налажували, трошки затягувався нас, так як я приїхав зовсім чужий, і мова так само мене рідна, і вона прибула туди з іншого розплідника. Наладили контакт, працювали. Навчання проходили на базі кінологічного центру цивільної гвардії Королівства Іспанії, розповідає Олег Ковальчук. Методика дресирування, яку ми вивчали в Іспанії, відрізняється від методики, яку ми використовуємо тут в Україні, тим, що більше застосовується метод відбору поведінки, а саме те, що ми змушуємо собаку виконувати те, що нам потрібно, наші вправи, дії самостійно. Тобто вона бажає виконати це, і ми тільки підкріпляємо її дії. І собака отримує задоволення від цих дій, тим самим ми не змушуємо її до виконання якихось там потрібних дій, там, повідком, примусом. Саме цей метод називається оперантний метод дресирування. Начальник групи виховного дресирування прикордонної академії Євген Грищук каже, собаки навчені шукати вибухівку. Весь процес дресирування був без впливу, без механічного впливу на собаку. Все було за рахунок іграшки, їди і самої пропозиції собаки, коли вона пропонує якусь поведінку. Ми її тільки підкріплювали. За словами Олега Ковальчука, основним завданням закордонного відрядження було переймання кінологічного досвіду європейських колег з виявлення собаками вибухівки і зброї. Всього, каже викладач, у відділенні вирощування службових собак прикордонної академії 50 собак. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Вночі ракета. Було нанесено близько 60 ударів. Людей вбивають. І ти ніяк не можеш це відбудувати, як цей будинок. Ти людину так не відбудуєш. Замість звуків міських сирен заспівай мені гарних пісень. А я думаю, треба жити. І не здаватися, діти, не здаватися. Ми усе витримаємо. Ми сильні, як земля. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.